Скільки не стріляй, не розкрий, скільки не коли поверне. Сьогодні зібралися для того, щоб встановити рекорд на такому історичному місці. Тут стояла застава Муромця. І зараз самий великий стяг, 207 метрів, буде розтягнутий на воді острова Тризуб. Буде здійснений маршрут таким чином, дозвілля поранених, родин військових, ветеранів. Вони приймають участь. Починаємо фіксацію рекорду. Вон у нас легендарний зорі. Зараз щось буде цікаве. Він просто так не появляється, де попало.